Президент Янукович не довіряє проведення держзакупівель тільки Міністерству економіки. Він не підписав закон, в якому Верховна Рада всі повноваження щодо державних закупівель віддала Мінекономіки. За цей документ минулого тижня проголосували 245 депутатів, зокрема з партії регіонів. Віктор Янукович із пропозиціями та доповненнями відправив закон депутатам на доопрацювання, про що й розповів в ексклюзивному інтерв'ю ТСН. В такому вигляді, який він прийнятий, він не забезпечує, по-перше, прозорості державних закупівель, не створює конкурентного середовища, а дає можливості, створює умови для корупції. Це неприпустимо. І я вніс, безумовно, пропозиції Верховній Раді. Якщо вони будуть прийняті Верховною Радою, цей закон буде відповідати тим критеріям, які ми ставимо при прийнятті цього закону. Це прозорість, унеможливлення корупції і створення конкурентного середовища.